Sistem artileri self-propelled Gvozdika Korps Angkatan Darat Pertama Rusia menghancurkan benteng angkatan bersenjata Ukraina yang disamarkan di arah Donetsk. Pengintai dengan kendaraan udara tak berawak mengungkap posisi musuh yang tersamar. Setelah menerima koordinat titik tembak musuh, pasukan artileri menuntaskan tugasnya. Penghancuran target dikonfirmasi rekaman dan kontrol objektif UAV. Setelah keterlibatan target berhasil, awak senjata self-propelled segera menyamarkan senjatanya dan melanjutkan tugas tempur. Demikian dilansir militer Rusia 20 April. Казонда. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 20 April melansir, total kerugian militer Rusia 458.580 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 750 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Rusia juga total kehilangan 7.213 tank, 13.873 kendaraan tempur lapis baja, 15.717 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.678 sistem artileri, 1.046 sistem peluncuran roket ganda, 763 sistem pertahanan udara, 348 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.341 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Взяли Новомихайловку, ее покидаем. Вот идут парни. Взяли Новомихайловку, ее покидаем. Вот идут парни, те, которые... Brigade Marinir ke-155 Angkatan Bersenjata Rusia melumpuhkan Angkatan Bersenjata Ukraina dari Novomikhailovka. Foto dan video dari marinir ini mengkonfirmasi jatuhnya Novomikhailovka arah utara Gledar ke tangan pasukan Rusia. Setelah Novomikhailovka, pertempuran untuk Paraskovievka akan dimulai. Kemudian Konstantinovka, jalan utama, yang dilalui garnisun Ugledar. Diprediksi terjadi pertempuran keras di sana. Взяли Новомихайловку, ее покидаем. Вот идут парни, те, которые сделали эту войну, блядь. Вот так вот. Мы взяли Новомихайловку. Helikopter Mi-35M melenyapkan benteng dan prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina di arah Kupiansk. Serangan dilakukan dengan rudal udara ke permukaan yang tidak terarah. Menurut laporan dari pengontrol udara depan, semua target yang ditetapkan berhasil dicapai. Penerbangan dalam mode normal, demikian dilansir militer Rusia, 20 April.
курсе. Вот. Отход. Kru MLRS Uragan menggempur posisi unit Ukraina di dekat Novomihailovka. Awak artileri 220 mm pasukan Vostok Rusia setiap hari menghancurkan posisi yang dibentengi, senjata dan perangkat keras militer AFU dan menyerang unit kelompok personel dan mengidentifikasi benteng musuh. Tindakan pasukan artileri dikoordinasikan secara real-time oleh kru kendaraan udara tak berawak, yang mencatat serangan dan pemusnahan target yang teridentifikasi. Semua target yang dinetralisir terekam kamera pengawas, demikian dilansir militer Rusia 20 April. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 20 April melansir, total kerugian militer Rusia 458.580 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 750 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Rusia juga total kehilangan 7.213 tank, 13.873 kendaraan tempur lapis baja, 15.717 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.678 sistem artileri, 1.046 sistem peluncuran roket ganda, 763 sistem pertahanan udara, 348 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.341 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Дорогі українці, українки, сьогоднішній день від самого ранку різні регіони нашої держави провели в умовах повітряних тривог, російських ударів від сходу до півдня, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпровщина, Херсон, область, Одеська область, Миколаївщина, Запоріжжя, Донеччина. Ракети, удари дронами, артилерія, багато руйнувань, багато всього, будинки, портова інфраструктура, об'єкти енергетики. Є постраждалі, на жаль, є загиблі, мої співчуття рідним та близьким. Увесь день сьогодні роботи нашої ППО, відповіді на російські удари, роботи рятувальників ДСНС України, усіх служб. Але сьогоднішній день все ж трошки інший. Сьогодні ми отримали рішення, якого очікували, про пакет американської підтримки, за яке так ми боролися, і дуже вагомий пакет, який відчують і наші воїни на передовій, наші міста і села, які потерпають від російського терору. Сьогодні відбулося голосування Палати представників Сполучених Штатів. Дякую кожному і кожній, хто підтримав наш пакет. Це рішення для захисту життя. Дякую особисто спікеру Майку Джонсону, усім американським серцям, які так само, як і ми в Україні, відчувають, що російське зло точно не повинно вигравати. Сподіваюсь, що розгляд пакету в Сенаті США і направлення президенту Байдену будуть достатньо швидкими. Ми цінуємо кожен прояв підтримки нашої держави і незалежності наших людей і життя нашого, яке Росія так хоче закопати в руїнах. Америка від перших днів війни проявляла своє лідерство. Саме таке американське лідерство є життєво важливим для того, щоб у світі зберігся міжнародний порядок, заснований на правилах і передбачуваності життя для усіх народів.
Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти. І я дякую всій команді України, кожній, хто працює і робить все, щоб наблизити цей результат. Дякую всім представникам нашої держави, усім нашим дипломатам, які працюють заради збільшення підтримки України. Усім представникам громадського сектору, у кожному волонтеру, який працює, всім друзям України. Дякую моїй команді. Світ об'єднується заради України, коли українці об'єднуються заради незалежності. Сьогодні ж хочу відзначити за цей тиждень тих наших людей, які проявили себе найбільше в роботі після російських ударів, допомагаючи людям, захищаючи життя. Це працівники ДСНС України, наші медичні працівники, поліцейські, кожен, хто працює на місцях після влучань, кожен, хто дістає людей з-під завалів, зупиняє пожежі, рятує поранених. Дякую вам. Особливо відзначу Дніпро, Денис, Міхеєв, Артем, Серган, Дмитро, Ніколаєнко, хлопці з ДСНС, Віталій Архипов, лікар екстреної допомоги на Дніпровщині, Євген Голіцин, фельдшер екстренки. Також відзначу поліцейських Олексія Бондаренка, Віталія Андріянова. Дякую вам. Карина Колісніченко, кінолог з Павлоградського пошуково-рятувального загону. Дякую за кожне врятоване життя. Одеса, ДСНС, Юрій Сухоруков, Віталій Телугус, Артем Копачинський. Дякую вам, хлопці. Чернігів, Артем Лисенко, пожежний Вадим Авраменко, Максим Жилко, працівники ДСНС області, також поліцейський Андрій Вовк, Богдан Ткачук. Дякую Наталії Носинок, медичній сестрі, яка дійсно дбає про людей, дійсно допомагає. Дякую всім, хто дбає про українців, про життя в нашій країні, про своє місто, свою громаду, про всю нашу державу. І особливо хочу подякувати кожному нашому воїну, усім тим, хто знищує російського окупанта, хто тримає фронт, і завдяки цьому тримається Україна на мапі світу. Ми робимо все, щоб у наших воїнів було якнайбільше можливостей, щоб ця війна швидше завершилась на наших умовах українських. Слава Україні!